рекрутинг чи ТЦК? Як працюють рекрутингові центри, які переваги мають порівняно із центрами комплектування, розкажемо у випуску. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Ну а ви підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, щоб вам і нам було ще цікавіше. А далі кілька тем сьогоднішнього випуску. Після падіння уламків. Вибух. І все полетіло. Частина розрушена, криші немає. Куди в Дніпрі впали уламки російської ракети і як почуваються потерпілі? Російські міста під водою. Все плаває. Холодильники, ванна, речі якісь, тут баули лежали. Наскільки піднявся рівень води у російських містах і що до цього могло призвести? Війна і птахи. Це просто катастрофа для всього живого. Як пернаті переживають обстріли і чому деякі види птахів можуть зникнути з України? Сьогодні по обіді росіяни атакували Полтаву. Там пролунав вибух. Наслідки ще уточнюють. І майже одночасно із оголошенням повітряної тривоги кілька вибухів пролунало і у Кропивницькому. Уже відомо, що руйнувань цивільної інфраструктури там немає. Керованою авіабомбою ворог вдарив по селу Лук'янці. На Харківщині є влучання у заклад освіти. Двоє людей загинули. Точну кількість поранених іще встановлюють. А у селищі Слатине керована авіабомба пошкодила приватне підприємство та півтора десятка житлових будинків. Поранено 51-річну жінку. У селі Мала Вовча медики надавали допомогу 57-річній жительці, яка постраждала від ворожого дрона. 16-річна дівчина поранена у селі Кізомис на Херсонщині. Ворожий снаряд вибухнув біля її будинку. За добу ворог обстріляв 12 населених пунктів в регіоні, поранив іще 3 цивільних. Понівечено 3 багатоповерхівки та 15 приватних будинків. У Курабельному районі Херсона 3 приватні будинки горіли після влучання снарядів. Поцілили росіяни також в об'єкт критичної інфраструктури та газогони. Витік газу вже перекрито. В селі Приморське на Запоріжжі через російські артобстріли загинула жителька, а в Гуляйполі поранення дістав чоловік. Він у лікарні. Загалом окупанти гатили по містах і селах області 400 разів. Потрощено житлові будинки. З артилерії та дронами камікадзе гатили окупанти по Нікопольському району Дніпропетровщини. Побито приватні будинки, автівки, пошкоджено електромережі. 4 людей вбили росіяни у Сіверську на Донеччині. Місто зазнало обстрілу напередодні. Жертвами стали 4 чоловіків. Через авіаудар по Очеретиному загинула жінка, 2 жителів поранені. У Щербинівці та Котленому зруйновано близько 2 десятків приватних осель. У Селидовому є влучання у заклади освіти та аграрне підприємство. Пошкоджені 5 багатоповерхівок та 2 приватних будинки. А зранку росіяни вдарили по Слов'янську ракетою «Грім-Е-1». Поцілили у центр міста, руйнувань зазнали 2 багатоквартирних будинки, заклад освіти, будівля банку та 6 приватних автомобілів. Попередньо люди не постраждали. Я такий гуркіт страшний. Я думаю, що це робиться. А наш будинок був розколювати, то ремонт зробили. Розколи на 2 половини, а в мене вікна побиті були. 13 поранених, серед них дитина. Понад 30 будинків потрощено. Це наслідки ракетної атаки по Дніпру. Надвечір у неділю росіяни випустили по місту керовану авіаційну ракету. Її збили сили ППО, проте наслідків уникнути не вдалося. І більше розповість кореспондентка ТСН Ольга Павловська. Далі. Вибух був такої сили, що стіни осель порозліталися. Більшість жителів тихого району у середмісті у неділю ввечері були вдома. Я була в хаті. Був сумасшедший хлопок, і все, винесло вікна, горіще все. Пан Вадим поїхав усією родиною в гості до тещі, аби з родичами провести вихідний. Натомість із пораненням голови витягав з-під завалів 15-річного сина та дружину. Я почув вже свіст і почав нагибатися, щоб уникнути ураження, і зразу вибух. Вибух, і все полетіло. Там частина розрушена, криші немає, вікон немає. Пані Наталя саме поралася у саду, сховатися її родина не встигла. Я була тут, донька тут, а чоловік на городі. Поруч просто з місцем вибуху був. Чоловік найтяжчий. Я просто навіть не зрозуміла, впала, а доньку залізом привалило.
Її чоловік, 60-річний пан Володимир, у реанімації на апараті штучної вентиляції легенів. Тяжке поранення грудної клітини, перелом ребер, черепно-мозгова травма, пневмоторакс. Ми його з критичного стану то вивели, але все рівно вже відверто відповісти, що ми його врятували. Тяжко. Його донька Олена також із пораненням у лікарні. Медикам вдалося дістати уламки з руки та ноги. Татко там в огороді полуницею займався, а ми з мамою більш в передній частині участку були. Ну, теж там полівали, розмовляли. От просто взрив і все, і свист в ушах. Я думаю, якщо б ми були в будинку, то ми б не залишилися в живі. Її сестра намагається розібрати те, що лишилося від оселі. Вибух був такої сили, що міцні вхідні двері просто зім'яло та вирвало, а домашній крам порозлітався по подвір'ю. Двері, ви бачите, саме. Двері, бачите, їх просто втиснуло та витиснуло. Карнизи з вікон позривало, пательні з кухні, кастрюля, компот мати вчора варила – усе непридатне. Тут вони жили усією родиною, тепер у кімнатах лишатися небезпечно, стіни погнуло. Це не житлове приміщення вже. Лише у п'ятницю святкувала завершення омріяного ремонту. Пані Людмилу врятувало те, що вона пішла на роботу, бо, зізнається, не сиділося вдома. Якби я була в хаті, я би не пережила цього просто. Повністю скло розбите. Ті, що трошки вціліли, їх заклинило. Нічого живого нема. Один уламок пролетів всю кімнату і врізався в стіну вітальні, інший пробив диван. Ось видно, уламок потрапив сюди. Все пропалило. Ось тут величезний був. Люди розбирають понівечені оселі, кажуть, втратили і речі, і майбутній врожай, на який покладалися. У мене на підвіконні розсада стояла. Вона мені просто разом з землею на ліжко полетіла. Вікно вибило. У мене 3 вікна в будинку. Нема. Тепер намагаються хоч якось закрити потрощені будинки і втішаються тим, що лишилися живі після ракетної атаки. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН, 1+1. Ми вистоїмо, але без американської зброї буде важко. Наприкінці весни або на початку літа Росія готує великий наступ. Про це говорив очільник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю німецьким журналістам. За його словами, Україні буде, цитую, катастрофічно важко, але наші військові готуються. Буданов вважає, що за півтора місяці, які залишилися до очікуваного наступу, наші військові мають бути готовими завдавати ворогові великих втрат. Також очільник ГУР вважає, що від результатів цього нападу буде залежати і подальший перебіг війни. На запорізькому напрямку ворог за останню добу йшов на штурми 9 разів. Загалом же по всій лінії розмежування зафіксовано 54 бойових зіткнення. Найбільше на Новопавлівському напрямку, зокрема поблизу Красногорівки та Новомихайлівки. Не менш запеклі бої точаться біля населених пунктів Бахмутського та Авдіївського відтинки фронту. Згідно з даними порталу Deep State, росіяни дещо просунулися у районі Часового Яру. Навіть після поранення у голову він іще 10 годин командував боєм. Під час штурму на Сумщині загинув командир нормандської бригади, канадієць на позивний Хрульф. В Україні він хотів створити підрозділ на кшталт французького легіону та заохочував іноземних військових воювати за нашу країну. І більше розкаже кореспондентка ТСН Алла Хоцянівська. Британець на позивний Хорс на імпровізованому меморіалі на Майдані Незалежності ставить канадський прапорець. На ньому ім'я командира нормандської бригади, відомого за позивним Хрульф. Як же тут багато людей? Занадто багато. З-поміж прапорів України тут чимало іноземних. Ця галявина стала місцем вшанування загиблих військових. Happy New Year, bro. Yeah. 38-річний Хрульф загинув у боях на Сумщині. Уродженець канадської провінції Квебек, військовий вперше приїхав в Україну ще в 17-му році. Хотів зрозуміти, що відбувається на Донбасі. Спецназівець, служив у французькому іноземному легіоні, ветеран Збройних сил Канади. Згодом Хрульф вирішує воювати за Україну. Його побратим та близький друг Хорс каже, він хотів захистити невинних людей. Він мав велику любов і пристрасть до України, до людей і культури, і його мотивація була боротися проти загарбників, які вбивають невинних людей. Просто він колишній солдат, спецназівець. Він знав, що може допомогти. Він організував нормандську бригаду як бойовий підрозділ на початку 22-го року. Вони воювали у найскладніших ділянках на північному сході, поблизу Новозлатополя. Багато з цих операцій були засекречені. Підрозділ Хрульфа брав участь у боях на Запоріжжі, згодом приєднався до окремого штурмового батальйону
української добровольчої армії АРЕЙ. Заступник командира каже, Хруль збирав навколо себе досвідчених іноземних військових. Ми, до речі, називали його групу не іноземна група, а діаспора, бо багато, до речі, хлопців було із Сполучених Штатів Америки, з Великобританії, які мали корні з України, які мали дідів і прадідів, які були іммігрантами в свій час. Підрозділ Хрульфа залучався до штурмових дій. Останній його бій був на Сумщині, в районі Великописарівки. Там були такі запеклі бої, контактні бої. В одній з таких операцій, в такому контактному бою, загинув Хрульф. Він отримав таке важке поранення в голову. І навіть була інформація по рації передана його хлопцями, що командир 200. А потім почали крити кабами. Всі хлопці перемістились в підвальне приміщення. Через півгодини, коли бомбардування закінчилось, двері відчиняються і стоїть на ногах Хрульф. Але це поранення було смертельним. Бойовий медик Мобіус каже, найімовірніше, у Хрульфа поцілив російський снайпер. Ми думали, він загинув, але майже відразу він почав вставати після пострілу і продовжував битися навіть із таким важким пораненням. І залишався у свідомості наступні 10-12 годин, продовжуючи віддавати команди. Спочатку він піднявся, він мусив, він зумів дістатися до мене, і я надавав йому медичну допомогу, наскільки міг, враховуючи ситуацію. Але з медичної точки зору мало що можна зробити на місці після такого типу травми. Через щільний обстріл одразу евакуювати Хрульфа було неможливо. Перед тим, як Хрульф отримав наказ на вихід, ми спілкувалися з ним. Я йому кажу, будь обережний, брате. Він каже, зустрінемось в Волгалі. Тобто вони такі заряжені були на це діло. І за честь мали загинути навіть зі зброєю в руках. Загинути саме за правду. В Канаді на честь загиблого 83-й підрозділ Королівського канадського легіону влаштував церемонію покладання маку. Це традиція, коли друзі та ветерани один за одним вкладають свої маки у вінок, як символ пам'яті та поваги. Поховали командира в Україні. У тому ж бою зникли безвісти українець, швед та американець. На Майдан Незалежності, окрім канадського, Хорс приніс 3 прапорці. Тепер він командир нормандської бригади. Каже, продовжити справу побратима – це його обов'язок. Вибачте за мої черевики. Я не мию їх. На них кров моїх братів. Це нагадування мені про ціну, яку заплатили кров'ю люди, яких я люблю. Це нагадування не зупинятись і продовжувати боротьбу. Але Хуцінівська, Валентин Шилко, Геннадій Шульга, ТСН, 1+1. Бригадний генерал Володимир Швидюк – новий командувач військ оперативного командування «Захід». До цієї посади, починаючи із 2015-го, Швидюк устиг попрацювати спочатку першим заступником, а згодом командиром 59-ї бригади. З березня 22-го він був начальником штабу угруповання об'єднаних сил, а з червня отримав звання бригадного генерала. На посаді Володимир Швидюк змінив Сергія Літвінова. Він нині заступник начальника Національного університету оборони. Минулої п'ятниці у командуванні Збройних сил відбулася іще одна кадрова заміна. Оперативне командування «Південь» отримало нового командира. Ним став полковник Геннадій Шаповалов, який до цього був командиром 59-ї бригади. А його попередник Андрій Ковальчук очолив військову академію в Одесі. Вибір спеціалізації і місця служби – те, що дає військовозобов'язаним рекрутинг, на відміну від ТЦК. У середмісті Львова 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила відкрила свій перший рекрутинговий центр. Головний критерій відбору майбутніх побратимів, кажуть військові, – їхня мотивація. Приймають через прискіпливі співбесіди, і перші кандидати у королівської бригади з'явилися, щойно центр запрацював. Свідками однієї зі співбесід стала кореспондентка ТСН Алла Пас. Скляні двері, охайний ремонт і кава. Затишне приміщення виглядає як цивільний офіс. Але амуніція на стелажах свідчить інакше. Рекрутинговий центр 24-ї бригади. Слухаю вас. Спорядження, кажуть військові, можна приміряти. Воно тут спеціально для кандидатів. Таких, як 39-річний Євген, який і проєктував цей офіс. Дизайнер інтер'єрів вирішив не чекати на повістку, а вибрати місце служби самотужки. Мене цікавила б якась вакансія. Бойова, ну, типу спортснайпер чи щось такого плану. Дизайн інтер'єрів в армії, напевно, в бригаді нас не буде затребувати.
От, але ваші навички, знання можна зробити? Ні, ну дивіться, дизайн інтер'єру – це в першу чергу, ну я закінчував будівельний. Більшість тих, хто звертається сюди, хочуть служити саме у 24-й бригаді імені короля Данила. Євген каже, при проєктуванні познайомився з бійцями бригади і зрозумів, що саме про таких побратимів мріяв. Натомість багатьох кандидатів спокушає бойова слава 24-ки та репутація командирів. Бригада, вона одна з найстаріших бригад, вона інституційно вже сформована, вона має досвідчених бійців і інструкторів, приймає участь в бойових діях проти Російської Федерації ще з 2014 року. У нас колишній начальник штабу бригади і командир бригади, який нетривалий час командував, це полковник Мамавка Роман Михайлович, отримав звання героя. Ну і теперішній командир бригади, полковник Галішевський Іван Леонідович, також отримав звання героя України. Командування бригади – прискіпливий роботодавець, кажуть у рекрутинговому центрі. Бійцям із проблемами зі здоров'ям чи хибною уявою про службу – кажуть, категоричний ні. Ми шукаємо мотивований принцип тут та центру, що людина може підійти, особисто поспілкуватися. І ми бачимо реальні кандидати, наскільки цей кандидат відповідає тому, що він говорить. Рекрутер Василь Дзеса сам мобілізувався не за повісткою. Побачив оголошення про вакансію керівника центру, пройшов відбір та навчання. Відповідно, я розумію, це, що відбувається з людиною в ТЦК, що відбувається в навчальному центрі, які речі треба там знати, що потрібно мати, що не потрібно купляти. Армія видає дуже багато. Ліхтарик не видадуть. Ну, наприклад, такі речі там варто сказати. Або там, в моєму випадку ложку, миску не видавали. Це хороший спосіб навіть проконсультуватися, зрозуміти, як все відбувається в армії. Тому що бояться через недостатню інформацію. Найбільше у бригаді потребують операторів дронів, систем РЕБ та радіоелектронної розвідки. Але взагалі вакансій чимало – від кулеметників до штабістів. Допомогти правильно допомагають тут. Зателефонував так само перед вашим приходом кандидат, каже, от я знаю, що у вас є діловод, я хочу бути діловодом. Ми з ним поспілкувалися, можливо, буде працювати на крилах. А чого хотів діловодом? А він каже, ну бо я айтішник, він може працювати діловодом. Просто людина з IT, йому буде це нудно, він швидко втомиться. Натомість до дизайнера Євгена таки прислухалися. У мене зараз в центрі сидить кандидат, який хоче бути снайпером. Уточніть, будь ласка, чи є у вас такі вакансії? Якщо вакансія є, Євгена запросять на співбесіду вже до командира, який підбирає снайперів. Далі – ТЦК, ВЛК і навчальний центр. Упродовж всього шляху за ним слідкуватиме центр, аби зрештою чоловік потрапив саме туди, куди хотів – до 24-ї Королівської бригади. Алапас Романдучик, Львів, ТСН, 1+1. Чи можуть рекрутингові центри таки змінити ставлення до мобілізації та заохотити добровольців? Обов'язково поділіться вашими роздумами у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал, а тим часом я продовжую випуск ТСН. 16-річна дівчина загинула через зіткнення двох мотоциклів у Кам'янці-Подільському. Аварія сталася напередодні ввечері. Дві компанії підлітків, кажуть очевидці, вочевидь гнали на випередки. 17-річний хлопець не впорався із кермуванням. Його пасажирка загинула до приїзду медиків. На іншому мотоциклі теж їхали підлітки, двоє хлопців травмувалися. Поліція відкрила кримінальне провадження. І більше подробиць слідчі не розповідають наразі. Фіксував наслідки ворожих ударів і сам потрапив під ворожий вогонь. У Дніпрі рятують тяжко пораненого інспектора із Нікополя. 58-річного Андрія Островського доправили у тяжкому стані. Чоловік досі у реанімації. Медики кажуть, у нього множинні поранення кінцівок, тулуба, ушкодження легені та черепно-мозкова травма. Чоловік працює у комунальному підприємстві і щодня фіксує наслідки ворожих ударів по місту, щоб потерпілі отримали допомогу на відновлення. У неділю росіяни спершу вгатили із артилерії по будинках, а коли чоловік почав оглядати спалене житло, окупанти вдарили дронами ще й по автомобілях неподалік. Коли інспектор перемістився туди, потрапив під удар іще одного безпілотника. Тут ні звідки дрон просто летить на нас. Згори на великій швидкості. Ми нічого не встигли зробити. Ми просто попадали та все. Я думав, що все. Мені кінець, щиро кажучи.
Протест під стінами, а в залі бійка. У парламенті Грузії розглядають скандальний закон про іноземних агентів. Документ із назвою «Про прозорість іноземного впливу» багато хто порівнює із аналогічним російським законом. Той Москва уже тривалий час використовує для придушення інакомислення. Навіть посол ЄС Україні назвав його несумісним із цінностями ЄС, до якого прагнуть приєднатися грузини. Аби не допустити ухвалення такого закону, під парламентом від самого ранку зібралися активісти, представники громадських організацій, ну і просто громадяни із проєвропейськими поглядами. Тим часом у самому парламенті під час засідання сталася сутичка між депутатами. Представник опозиційної партії «Громадяни» кинувся із кулаками на депутата від провладної грузинської мрії партії, що і винесла на голосування цей законопроект. Повінь у Росії набирає обертів. І ще у двох регіонах рівень води в річках перевищив небезпечну позначку. Потужне водопілля фіксують вже у Курганській та Томській областях. Стихія розмиває дамби, укріплення та дороги. Підтоплені загалом. Стоять понад 15 тисяч будинків і 30 тисяч присадибних ділянок. Досі не оговталася від катаклізму Оренбурзька область. Тим часом мера тамтешнього міста Орськ піймали на купівлі елітного житла в Дубаї. Про те, як російська влада допомагає власному народу боротися зі стихією і що уже висока вода встигла накоїти в регіонах, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко. Підтоплені будинки, розмиті автомобільні шляхи та потоки з неросталою кригою. Такий вигляд нині має російський Томськ. Як і до багатьох інших поселень Центральної Росії, сюди дісталися паводки. Напор води не витримує місцева дамба. Насип мав укріпити лівобережну частину комунального мосту через річку Том. Але гігантські бетонні брили летять у воду разом із землею. Рівень води росте і вже сягає орієнтовно 8 сотень сантиметрів. Надзвичайний стан оголосили в кількох прилеглих селищах і почали евакуацію. Ситуація настільки критична, що існує ризик для затоплення Новосибірської області. За 1500 кілометрів від Томська готується до запливу російський курган. На місто рухається понад 1 мільярд кубометрів води. Це розлилася річка Тобол. Ще зранку фіксували перевищення позначок у 6 метрів. Влада і метеорологи очікують, упродовж доби виросте до 9. Напередодні стрімка течія знесла 2 пішохідні мости і 1 з автомобільних переправ. Усю ніч без перестанку в регіоні лунали сирени. Губернатор Курганської області оголосив термінову евакуацію і радить не чекати, поки вода підступить ближче, бо не встигнуть зреагувати. Людей переселяють в тимчасові помешкання. Серед них знаходяться й такі, які в інтерв'ю пропагандистському телебаченню хваляться, що сприймають нагальну евакуацію як відпустку. Змінити обстановку. Завжди добре змінити обстановку, тим більше, що я не був у відпустці 20 років. Зараз я відпочиваю. Загалом від початку квітня в Росії підтоплені понад 15,5 тисяч будинків і 30 тисяч присадибних ділянок. Досі оговтуються від катаклізму в Оренбурзькій області. Від міста Орськ, де загинули 5 людей, уперше за 10 днів почала потроху відступати вода. Мешканці повертаються до осель, щоб подивитися, а що ж лишилося після такого напливу стихії. Все плаває. Холодильники, ванна, речі якісь, тут баули лежали. Он у вікно витягнула, а оці речі вже не змогли. Будуть збитки підраховувати чи що, не знаю. Отакі от справи. Ну а поки звичайні росіяни підраховують збитки і рятують рештки пожиток, розслідувачі фонду боротьби з корупцією Олексія Навального з'ясували, що мер Орська Василь Кузупиця місяць тому перевіз родину до Арабських Еміратів. Вартість квартири в елітному житловому комплексі Дубаї, яким хизувалася в інстаграмі його невістка, сягає майже $500,000. При тому, що тиждень тому Василя Кузупицю освистали недоволені мешканці Орська за недостатні дії у подоланні наслідків катаклізму і мізерні виплати постраждалим.
Як і десятки російських чиновників, Козупиця палкий прихильник путінського режиму і підтримує ведення бойових дій в Україні. А от родину вивіз подалі з території країни-агресорки. Примітно, що син орського мера полишив Росію в жовтні 22-го року, після початку нової хвилі мобілізації. Перед тим, як опинитися в Дубаї, встиг пожити в Саудівській Аравії. Оксана Ткаченко, ТСН, 1+1. Приморозки та грози йдуть до України. Це скандинавський циклон несе похолодання, яке розпочнеться із західних областей і пошириться на центр та північ. Різке зниження температури слід чекати із четверга 18 квітня, коли з Румунії прийдуть грози та дощі, а в Карпатському регіоні можливий мокрий сніг. Подекуди похолодає до плюс 5 градусів. Прохолода увесь тиждень не торкнеться півдня та сходу, там до 25 тепла. А от перші приморозки слід чекати у ніч проти суботи 20 квітня. На заході країни стовпчики термометрів опустяться до 1 градуса тепла, а подекуди і нижче. Якщо подекуди десь температура буде знижуватися нижче нуля, це вже буде вважатися явище заморозки, і воно небезпечне зараз, тому що вже рослини в активній вегетації. Ось на 20-те ймовірність їх ще більше і по західних, і по північних, і по центральних областях, але все буде залежати від хмарності. Вони теж жертви війни, хоча люди поки що цього не помічають. Мова йде про птахів. Вони гинуть від вибухів, їхні гнізда горять, і вони шукають нові місця для гніздування. Орнітологи переконані, що деякі птахи можуть зникнути назавжди. Скільки вже втратило наше біорізноманіття, з'ясовувала кореспондентка ТСН Валентина Доброта. За цими лаликами я спостерігаю вже 4 роки. У них, як кажуть, неймовірна історія кохання. Самець навіть узимку не відлітає до Ірію, стереже домівку, а самка до нього повертається, ще коли і сніг не зійшов. І це вже так майже 10 років. Директор Каменського зоопарку, що на Чернігівщині, каже, це унікальна родина, в якій усе тримається тільки на ньому. Такого не буває людей, це тільки в нашої лелеки. Пара настільки відповідальна, що гніздо порожнім ніколи не залишають, тим паче з яйцями. Але їхня домівка так близько від російського кордону, і в зоопарку переживають за погоду. У разі приморозків яйця можуть померзнути, і леленят не буде. Коли вибухи, коли сирени, все вони відлітають. Стрес від вибухів може вплинути не лише на рівень народжуваності дитинчат. Торік рожеві фламінго вперше загніздилися в Україні. Науковці нарахували майже 200 пташенят. Було дуже гучно, і вони не змогли нормально відгніздитися. І полетіли десь в кінці вже грудня до Туреччини, до Болгарії. Там вони зимували. І 3 тижні тому вони повернулись до нас. Раніше фламінго намагалися сформувати колонію на Херсонщині, неподалік Криму. Але близькість до російських полігонів змусила птахів перебратися північніше, на Тузлівські лимани Одещини. Війна наздогнала їх і там. Науковці побоюються, що фламінго територію України можуть залишити назавжди. Вони мандрують кожного дня з лиману на лиман. У нас їх 13 лиманів. Але вночі дуже гучно, і ми хвилюємося за їх майбутнє, що вони можуть не вибрати лиман для гніздування. Птахи гинуть не тільки від поранень та пожеж. Через знищені ліси вони змушені шукати нові місця для гніздування. Це просто катастрофа для всього живого, де це все відбувається. Науковець Андрій Бокотей каже, що навіть гучні звуки вибухів можуть бути смертельними. Барабанні перетинки пернатих надто чутливі, птахи так само, як люди, дістають контузії. І якщо дрібне птаство мобільне і може гніздитися де завгодно, то велике занадто прив'язане до своїх домівок. Вони найбільше потерпають від війни. Це хохітва, самець хохітви. Андрій Бокотей показує близького родича журавля, які останніми роками гніздилися лише на Керченському півострові. Шанси вижити, на думку орнітолога, в них мінімальні. Це стосується багатьох червонокнижних зі степової зони. Ми будемо мати катастрофічну ситуацію з цими видами в Україні. Найбільш ймовірно, вони просто зникнуть, можливо, з часом повернуться, відновляться. А от хто найбільш витривалий, то це співмешканці всіх українських міст. Ворони, на думку орнітолога Геннадія Тищенка, змогли пристосуватися. Бояться, але
Вони дуже добре пристосувалися. І коли в них оцей, ну, можна сказати, любовний сезон, кидаються вниз і стараються вдарити в голову. Це було випадки, вже були, ну, неприємності у людей. Науковці не відкидають, що колись доведеться повторно переселяти птахів чи тварин із території, де вони вижили, на землі їхнього колишнього ареалу. Процес створення нової популяції надто складний, але такий необхідний для збереження балансу в екосистемі. Зменшення одних тягне за собою зменшення інших. Птахи їдять якихось комах, якщо їх стане менше, буде менше птахів. Птахів їдять інші хижі птахи або хижі савці, тих теж стане менше. Тобто це ланцюжок, який потягне за собою цілу хвилю, передбачити яку ми зараз не можемо. Остаточні висновки щодо пташиних утрат орнітологи можуть зробити тільки після війни та розмінування земель. Тоді вони знову досліджуватимуть території, де колись були величезні скупчення птахів. Валентина Добрата, Алла Пас, Роман Дучак, Геннадій Шульга, ТСН, 1+1. Гамадрили, гімалайські ведмеді та гуцульські коні. У Вінницькому зоопарку бейбі-бум. Чи не найбільше уваги привертає мавпиня, яке народилося в родині гамадрилів місяць тому. Стать наглядачі ще не визначили. Кажуть, не хочуть зайвий раз турбувати родину приматів. Малюк постійно ховається за мамою і його важко зняти. Харчується переважно молоком, але віднедавна почав їсти і овочі. У звіринці чекають, що незабаром із малятами вийде на люди і гімалайська ведмедиця. Бейбі-буму тут неабияк радіють, адже з початком війни зоопарк не може купувати чи обмінювати екзотичних тварин з-за кордону. Все є рідкісне, тому що раніше можна було завести племінні тварини із Європи. На даний час вже третій рік ніхто нічого не має змоги завести. То те, що маємо, ми маємо з нього отримувати відтворення і радіти ним. Ну і такими гарними новинами я завершую ефір ТСН. Підписуйтеся на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Наступний вже завтра. Зустрінемося о 19:30. Ну а наразі підсумки цього дня. Двоє загиблих у селі Лук'янці на Харківщині. Ворог ударив по ньому керованою авіабомбою. Точну кількість поранених ще встановлюють. А у селі Кізомис на Херсонщині поранена 16-річна дівчина. Ворожий снаряд вибухнув біля її будинку. Запеклі бої точаться на Бахмутському та Авдіївському відтинках фронту, а згідно із даними порталу Deep State, росіяни дещо просунулися у районі Часового Яру. По всій лінії розмежування за добу було понад півсотні зіткнень. У Львові 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила відкрила свій перший рекрутинговий центр. Бійців відбирають після прискіпливих співбесід, а перші кандидати з'явилися щойно центр запрацював. Протест під стінами, а в залі – бійка. У парламенті Грузії під час засідання юридичного комітету, що розглядав скандальний закон про іноагентів, побилися двоє депутатів. Під час запеклих дебатів представник опозиційної партії «Громадяни» кинувся із кулаками на депутата від провладної грузинської мрії. Партія, що і винесла на голосування цей закон. Стихія розплати. У Росії не бачене досі водопілля. Вода розлилася ще у двох регіонах. Так, у місті Курган та області рівень води у річці перевищив 6 метрів. Заливає і Томську область. Перед тим потерпала Оренбурзька, там стихія потроху відступає.